Щодо ковіда, є ліжки, облаштовані, 90 тисяч ліжок, інфекційних було 5. Соромно. На початку пандемії в Україні було 12 700 ліжкомісць для хворих на COVID-19. Наприкінці вересня прем'єр-міністр повідомив, що для хворих готово 45 тисяч ліжкомісць, а всього передбачено 90 тисяч. Уже станом на 26 листопада в країні були готові 65 тисяч інфекційних ліжкомісць, тоді як загальна кількість ліжкомісць – майже 127 тисяч. Щось із даними президента не так. Соромно. А пандемия очень четко определена. Это большинство населения, а большинство населения сейчас в Украине и нигде в мире не переболело. То есть это конкретные цифры. Больше 3 миллионов от почти 40 миллионов – это никак не большинство. То есть, ну, пусть эксперты там меня сейчас обсуждают, но если есть определение, оно было дано давно, то сейчас его нельзя поменять и просто сказать: нет, это пандемия, маленькая, но пандемия. Соромно. Епідемія – це непередбачуване збільшення кількості заражень вірусами або бактеріями у суспільстві, а пандемія – це те саме, але у світовому масштабі. Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила про пандемію COVID-19 ще 11 березня 2020 року. Причина – поширення нового вірусу у 114 країнах світу. За 2 роки життя у ковідному світі це вже можна було б вивчити і запам'ятати. Соромно. Насколько я знаю, у нас антитеррористическая операция. Мы тоже как бы не сказали, что у нас война в официальных документах. У нас нет войны с Россией. Де юре. Соромно. Антитерористична операція на Донбасі завершилася у квітні 2018 року. Замість неї розпочали операцію об'єднаних сил, ціль якої – протидія російським окупаційним військам. В українському законодавстві з 2018 року Росія визнана агресором та стороною конфлікту. У стратегії воєнної безпеки України 2021 року Росію називають воєнним противником. Врешті-решт, за визначенням ООН, анексія Криму є агресією Росії проти України. Яких ще доказів вам бракує? Соромно. Нам сказали, что мы готовы к отопительному сезону, что у нас все в порядке, что все хорошо, газ закачан, все, нефти хватает, все хватает. Сейчас, оказывается, ничего не купили, ничего не существует. Соромно. 23 листопада обсяги газу у підземних газових сховищах сягнули 17 мільярдів 700 мільйонів кубічних метрів. Цього має вистачити для проходження сезону. Щодо вугілля, його дійсно в цей період не вистачало на теплоелектростанціях. Утім, у найближчі місяці в Україну надійде імпортне вугілля, яке покриє енергетичні потреби. Тож дійсно, по вугіллю можуть бути проблеми. Але це не означає, що нічого не існує. До чого тут нафта, взагалі не зрозуміло. Соромно. Otto Waterlander заявляє про те, що газ український стоїть 1 гривню, а власть продає аж за 35 гривень. Це в 7 раз, в 35 раз дороже, 3,5% наживається власть. Де ділись ці гроші? Соромно. По-перше, «Нафтогаз» уже спростував інформацію про те, що собівартість українського газу – 1 гривня. Напевно, депутат забув оновити свої дані. По-друге, ціна в 35 гривень за кубічний метр газу або вище стосується бізнесу, а не всіх споживачів. Для побутових споживачів «Нафтогаз» зафіксував ціну 7 гривень 96 копійок, для виробників тепла – 7 гривень 42 копійки, а для бюджетних установ та релігійних організацій – 13 гривень 70 копійок. Соромно так маніпулювати.